Одразу декілька тренерських скандалів глянули минулого тижня у світовому футболі. Гравці ПСЖ після виліту з Ліги Чемпіонів зливають чергового тренера. Антоніо Конте рубить правду матку про гравців Тоттенхема, а Юліан Нагельсман шукає у складі Баварії крота. Друзі, заварюйте ароматну каву і починаємо! Парі Сен-Жермен – це клуб, створений шейхами задля забави. По-іншому я не можу зрозуміти логіки управління цим клубом. Вони постійно граються у футбольний менеджер. На папері у симуляторі тріумф Мбаппе Неймар Месі має вигравати 99 матчів із 100. По факту ж, другий поспіль виліт в 1/8 Ліги Чемпіонів та загалом 7 поразок із початку 2023 року. Іронія в тому, що сумарна оцінка вартості гравців ПСЖ – майже 900 мільйонів євро. Це більше, ніж у Монако, Марселя та Рена разом узятими. І при цьому ПСЖ вилітає з Ліги Чемпіонів та Кубку Франції. А знаєте, хто у всьому винен? Крістоф Галтьє, нинішній головний тренер парижан. А до нього винен був бідолага Почеттіно, ще раніше Тухель, Анчелотті, Блан, Емері. Зінедін Зідан відмовився очолювати ПСЖ, не маючи на руках інших пропозицій. Зідан розуміє, що це чорна мітка в його резюме. Як стверджує журналіст Санті Аугла, деякі футболісти ПСЖ мають сумніви щодо тренерського рівня Крістофа Галтьє. Гравці вважають, що його методи застарілі, а сам Галтьє тактично обмежений. Друзі, я просто нагадаю, що Крістоф Галтьє взагалі-то з Лілем виграв чемпіонат Франції у 2021 році, а у 2022 із Ніцею зайняв 5-те місце в чемпіонаті та вийшов до фіналу Кубку Франції. І якщо вже порівнювати його із тренерами, у яких застарілі погляди, то, наприклад, Карло Анчелотті із мадридським Реалом виграв минулу Лігу Чемпіонів. Може, все ж таки справа не у тренері, а у гравцях, его яких розрослося до вселенських масштабів? Як вважаєте? Поділіться міркуваннями у коментарях. А ми йдемо далі. Головний тренер Мюнхенської Баварії Юліан Нагельсман заявив, що у команді заявився кріт, який зливає пресі інформацію. І ще 11 лютого перед грою чергового туру Бундесліги проти Бохума німецька газета Bild опублікувала тактику та склад Баварії перед матчем. Це дуже обурило німецького наставника. Для мене важливо, щоб я міг дивитись у дзеркало. Ця людина не зможе цього зробити. Я запитую себе, яка мета цього вчинку? На що сподівається ця людина? Я не розумію мотиву. Друзі, на мою думку, це дуже нетиповий вчинок для німецького футболу, у якому все настільки прозоро, що навіть тренери оголошують про свій перехід заздалегідь, а про майбутній трансфер, наприклад, Гьоце, може бути повідомлено за день до фіналу Ліги Чемпіонів. Друзі, як ви думаєте, хто ж все-таки зливає інформацію в Баварії? І чи пов'язано це якось із недавнім невдоволенням Жоао Канселу? І останній блок на сьогодні. Антоніо Конте розніс на післяматчевій прес-конференції гравців Тоттенхема. Після втрати очок у грі проти Саутгемптона, у якому шпори втратили перевагу у 2 голи, італійський спеціаліст був у ярості. Антоніо висказався за усіх колишніх тренерів, які безславно покинули White Hart Lane та Tottenham Hotspur Stadium. Суть претензій у тому, що гравців все влаштовує. Їм не потрібні трофеї. Навіть Харрі Кейн, якому цього літа виповниться 30 років, не покидає зону комфорту. Одразу згадується легендарна фраза із «залягти на дно у Брюге». Чистилище так. Воно наче посередині, і лайном ти не був, але і вершини дістався, як Тоттенхем. І Конте ж не перший, хто так висловлюється. Недарма ж той же Жозе Моуріньо постійно критикував Делі Алі. І де зараз англієць? А пам'ятається, що тоді англійська преса була обурена тим, що Моур таке собі дозволяє. А ви знаєте, що Лукас Моура до сих пір грає за Тоттенхем? А пам'ятаєте його останній крутий матч? Мені от згадується півфінал Ліги Чемпіонів проти Аяксу. Це був 2019 рік. 2019! Пройшло 4 роки, і цей гравець все ще у команді. Його все влаштовує, він пережив 3 тренерів і, напевне, переживе й 4-го. Ось про це говорить Конте. З гравців спросу нуль. У всьому винен тренер. Якщо повернутися до Баварії,
яка зараз втратила перше місце у Бундеслізі, то я не здивуюсь, що якщо Мюнхен вилетить від Сіті в 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів та не виграє вперше за 10 років Бундеслігу, то з найперспективнішим німецьким тренером сучасності розстануться аж бігом. Це до Баварії Юліан був на хайпі. Тепер з'явилися нові герої. Той же Хабі Алонсо з Байера. Більш того, зараз вільні такі спеціалісти, як Томас Тухель та Зінедін Зідан, які, я думаю, залюбки очолять Баварію. Друзі, у цьому випуску я намагаюсь донести до вас те, що тренери наразі обслуговуючи персонал для футболістів. І це неправильно. Усі великі перемоги траплялись, коли команда виглядала цілісно. Реал часів Галактикос не виграв нічого. ПСЖ наразі також. Ми пам'ятаємо саме тренерські колективи. Баварію Хайнкеса, Мілан Анчелотті або Інтер Моуріньо. Навіть Грецію Отто Рехагеля. Я сподіваюся на те, що після виступу Антоніо Конте керівники футбольних клубів схаменуться і зрозуміють, що не можна, щоб умовний Мбапе офіційно мав більше впливу на рішення клубу, ніж головний тренер. На цьому в мене все. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і не забувайте про головне. Кохайтеся!